Його позивний «Стєчкін», бо має пістолет цієї системи. У проєкті Національної поліції України «Наші герої» розповідь про спецпризначенця із Черкащини Романа Ситника, який у свої 26 готує новобранців до штурмової бригади «Лють». Роман Ситник у складі полку Національної поліції «Сафарі» звільняв Запорізьку область від російських окупантів. Разом із побратимами виганяв ворога на Харківському напрямку із Куп'янська та Вовчанська. Штурмував позиції у Бахмуті. Моя до цього посада – це інспектор штурмового взводу ВПВП ВНП в Черкаській області. На початку повномасштабного вторгнення спецпризначенця із Черкас відрядили до полку «Сафарі». Війна почалась. Мені дзвонять ввечері, типу, утром їдеш в Київ. Чого, що, де, як, ніхто нічого не казав. Все, в мене сумка зібрана. Бах, нас 20 чоловік відправили. Тоді ще перше «Сафарі», 5 рот, по 100 чоловік було. Да, я був в 3-й роті, 4-му взводі, звичним штурмовиком. Боєць пригадує, як доводилося йти близько 6 кілометрів стежками під гору в селі Малі Щербаки у повному спорядженні. Найскладніше було винести на гору боєкомплект на позиції. Треба було брати на себе стрілкову зброю, бойовий рюкзак, воду, сухпаї, гранатомет, плюс 4 улітки до нього та боєприпаси. Артилерія з обох сторін всіх калібрів працювала, коли ти виходиш з якоїсь, можна сказати, трошки складної ситуації і вертається такий: «У, ти живий, здоровий, все добре в тебе». І це дуже саме краще, мабуть, майже саме краще відчуття, яке є. Ти такий: «Да, ти це зробив, все супер». Відбиваючи ворога в Малих Щербаках, бійці натрапили на стежку метрів за 400 від російських позицій. Роман пригадує, що знайшли спосіб проїжджати через заміноване поле пікапом. Тоді вже було простіше підвозити боєприпаси. Ми стріляли з АГС по них, вони стріляли в нас з усього, кошти всього, що відомо. Трошки страшно, а буває не трошки страшно. Після Запорізької області була Харківщина. Успішні операції в Куп'янську та Вовчанську. Ми поїхали зразу першу ніч після переміщення з ночі на день на Куп'янськ на зачистки крайних вулиць Куп'янська. Потім поїхали на Вовчанськ. Війна, прям війна. Артилерія з обох сторін всіх калібрів працювала. Прямо ж війна, я не думав, що вона буде дійсно така, яка вона є. За словами Романа, коли разом з побратимами першими заїжджають у звільнені населені пункти, вражає ставлення людей, а ще мертві міста. Ставлення людей: на коліна падає, там не молить, хреститься, дякую, каже. Да, розруха вражає. Да, є такі села мертві, города мертві, в Донецькій особливо області, там, де навіть ні людини немає. Штурм крайніх позицій ворога таким було завдання у Бахмуті, каже спецпризначенець. Це був більш контрудар на їхній удар. Нам треба було відбити частину території в самому місті. Місто Бахмут був доволі таки зруйнований. Коли я там був, потрібно не допустити, щоб на інших територіях були люди, обичні мирні люди, бачили таке, як тут, там. Зараз Роман Ситник ділиться бойовим досвідом із новобранцями бригади «Лють». Я як інструктор відчуваю те, що потрібно кожному бійцю донести чим побільше корисної інформації для того, щоб він не просто виконав завдання, на яке його відправлять, а й вернувся додому живий, неушкоджений. Найбільше Роман мріє закінчити війну українською перемогою та повернутися до мирного життя.